Село Заздрість на Тернопільщині. Тут 130 років тому народився верховний архієпископ, предстоятель Української греко-католицької церкви, багатолітній мученик совісті у радянських таборах ГУЛАГу Йосиф Сліпий. Нині в цьому селі, де зберегли родинну садибу патріарха, діє музейно-меморіальний комплекс. Його оригінальні матеріали розповідають про подвижницький шлях богослова, ісповідника віри, будівничого монашества та українського патріархату, зрештою, як духовного батька мільйонів українців Йосифа Сліпого. У капличці музейного меморіального комплексу встановили, а митрополит і архієпископ Тернопільсько-Зборівський УГКЦ владика Василій Семенюк освятив новий іконостас. Цей світло-брунатний, кремового відтінку, справжній мистецький витвір із різьбленими, об'ємними, дерев'яними орнаментами, окладами, такими філігранними, витонченими лініями, які залишив різець відомого різдвяра Тернопільщини Олега Мамедова, викликає почуття благоговіння та умиротворення. І в цьому дивовижному блідорожевому плетеві святі образи, написані заслуженим художником України, іконописцем, волонтером Миколою Шевчуком. Робота над іконостасом співпала з повномасштабним вторгненням російських військ в Україну. Було морально важко працювати, тому що сама основна робота, яка була необхідна, це допомога фронту. Але попри все, дякуючи Господу, що дав сили і можливість таки завершити до ювілею шити роботу. І я вже сьогодні дякував і Богу, і ЗСУ за те, що сьогодні в мирі і спокої на цій святій землі мали можливість достойно відсвяткувати річницю великого нашого славетного духовного провідника. У божественній літургії з владикою Василієм співслужили представники духовенства, а семінаристи Тернопільської вищої духовної семінарії прикрасили богослужіння своїм співом. Саме ж освячення іконостасу відбулося в межах ювілейних заходів, приурочених на Тернопільщині до 130-річчя від дня народження патріарха і кардинала Йосифа Сліпого.